Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Школярка із Рівного Іринка Васильєва у свої 8 років стала волонтеркою. Війна забрала її тата, та попри болючу втрату вона не занепала духом, а взялась допомагати війську. Робить патріотичні віночки, продає їх на ярмарках, в соцмережах і так купує всю необхідну техніку для бійців 14-ї бригади, де служив її тато. За час Великої війни дівчинка зібрала і відправила на фронт 6 машин, антидронову рушницю і ще багато чого, що несе окупантам смерть. Я буду зараз робити з такого обруча гарний віночок. Іринка старанно підбирає кожну квіточку і акуратно склеює одну до одної. Так 8-річна школярка створює свої віночки задля допомоги нашим захисникам. Коли маю вільний час, тому я можу їх робити. Коли вихідні, то я можу 15 зробити або 10. Аби продати свої вироби і виручити за них якомога більше грошей, дівчинка не пропускає жодного міського ярмарку. Донати збирає і у соцмережах. Хочу захищати Україну, щоб була скоріше перемога. Дівчинка допомагає Волинській 14-й бригаді імені князя Романа Великого, де служив її тато Олександр. Військовий боронив Україну від російських загарбників ще з 14-го року. Та торік у березні він загинув. Донька дуже важко переживала втрату. Вона вдома сиділа, така апатія до всього в неї була. А потім вона проснулася і сказала, що вона буде замість тата захищати Україну. Так маленька дівчинка стала волонтеркою, яку нині знають чи не усі оборонці. І її допомога нашим армійцям зовсім не дитяча. Я купила 6 машин, тепловізори 5. Антидронову рушницю, бензопили, планшети для щоб користуватися зброєю. Шукати усе необхідне допомагає мама, хоча це стає дедалі важче. Кожну автівку на фронт Іринка оглядає особисто. Каже, аби передати нашим захисникам надійну техніку. І цю допомогу оборонці дуже цінують, за що дали їй псевдо «Янгол». Форма. Від хлопців мені пошили. 14-ї бригади. Це перешивали з дорослої форми на дитячу. Найкращий командир і нагороди. Поміж іграшками на полицях грамоти та подяки від військових. Окреме місце тут і для татових нагород. А стіни у кімнаті дівчинки завішані українськими прапорами, які підписали та передали їй здобові військовики. Серед них і синьо-жовтий стяг з особистим підписом головнокомандувача. Цей від Залужного, той від хлопців і цей. Усе, що дівчинка надіслала на фронт, наші бійці нині використовують на передовій у важкій боротьбі із загарбниками. Слова подяки за непросту роботу Іринки вони передають їй з нульових позицій. Ця дівчинка – частина нашої бригади, батальйону, роти, де служив її батько. Її допомога нашій бригаді неоціненна, тому що в кожному автомобілі, в кожному тепловізорі, у всьому, що Іринка передає нам, є частина її душі, частина їхньої родини. І допомагати нашим захисникам Іринка з мамою будуть аж до перемоги. А тоді мріють, поїдуть у подорож усіма українськими містами – вільними та незалежними. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.